Вітаю, в ефірі 10 хвилин. З початку повномасштабного вторгнення учні різних навчальних закладів активно долучаються до наближення перемоги. Зокрема, й своєю завзятістю у навчанні та науці. 17 січня відзначають Всесвітній день дітей-винахідників. Щорічно у винахідництві вправляється близько півмільйона дітей у світі, серед яких понад 8 тисяч вихованців Київської МАН. Криворізькі діти – ще ті креативники та винахідники. Про фронт нашого креативного школярства поговоримо з гостею нашої студії, заступником з виховної роботи Центрального міського ліцею Наталією Мостепан. Рада вітати вас, пані Наталю. Добрий день. Пані Наталю, отже, розкажіть нам, будь ласка, про походження такого цікавого дня у календарі. Міжнародний день дітей-винахідників, так? Ну, дата обрана не випадково, 17 січня, бо саме це є день народження Бенджаміна Франкліна, який є не тільки громадським діячем Америки, але і винахідником, бо у 12 років він вже зробив свій перший винахід. Серед його винаходів це і крісло гойдалка, і окуляри спеціальні. Але таких винаходів діти за час існування цієї дати вже зібралося дуже багато. Серед них і такі, які можуть вважатися, ну, такі більш як для розваг, той же самий, наприклад, батут або морозиво на паличці. Але сюди належить і такий на сьогоднішній день важливий винахід, як, наприклад, шрифт Брайля. То це також дитячий винахід. Цікаво, дуже дякую вам. Про фронт ваших ліцеїстів-винахідників, що скажете? Відколи, наскільки я знаю, у вашому закладі навіть є лабораторія, де містяться всі винаходи ваших учнів, правильно? Ну, частково так, да. Взагалі-то питанню винахідництва, дослідництва у нас завжди в ліцеї приділялося дуже багато уваги. І, ну, мабуть, це не випадково, тому що в нас навчаються діти, які цікавляться тим, як можна змінити світ на краще. І в тому числі за допомогою своїх винаходів. От їхній такий свіжий погляд дає можливість це зробити. І тому, коли у 2019 році ми запланували брати участь у конкурсі громадського бюджету і з нашим проєктом була STEM-лабораторія, то це якраз от причина була тому, що ми хотіли задовольнити потреби наших учнів. То практично от відкриття цієї STEM-лабораторії сприяло тому, що ми вийшли на новий рівень. Тобто, якщо до цього наші винаходи дітей були зроблені з підручних матеріалів, то тепер ми маємо можливість залучати вже тоді і якісь елементи робототехніки, мехатроніки і так далі. Отже, пані Наталю, які технічні проєкти мають ваші учні? Ну, я навіть собі зробила нотатки певні, бо деякі з них я повторити, можливо, сама і не змогла б правильно. Наприклад, ось така цікава у нас була тема створення штучної екосистеми учнем Хараджаном Михайлом. Він з цією роботою отримав багато перемог на різних конкурсах, і поступово його робота удосконалювалася, бо дуже часто, як говорять винахідники, один винахід породжує інший. Тому після створення штучної екосистеми однієї з складових частин, який був акваріум, з'явилася нова тема – пристрій для вимірювання прозорості води у водоймах. Тобто за одним дослідженням пішло інше. Пані Наталю, а як в учнів взагалі з'являються ідеї таких винаходів? Ну, досить часто це теми, які ось тут на поверхні, тобто ось є якась потреба в суспільстві і або у цієї дитини. От, наприклад, під час коронавірусу у нас були такі деякі роботи. Одна з, наприклад, з таких дослідницьких робіт у дітей була, це виявлення, зараз скажу точно, масочного режиму, тобто чи дотримуються люди масочного режиму. Також тема була, мабуть, також вона не є сторонньою для дитини, система виявлення сонливості водія. Тобто, можливо, це була якась проблема в родині, і ось з цього вийшла тема. Ну, сьогодні, наприклад, дуже багато з'явилися тем, які пов'язані з тими сумними подіями, що є в нашій країні. Тому серед тем з'явилися, наприклад, такі теми створення мобільного помічника з виживання в екстремальних умовах або використання дистанційних детонаторів для ураження живої сили супротивника, створення мобільного додатку для дистанційного керування роботом-сапером. Тобто, на жаль, бачимо, що виклики часу приводять до того, що діти роблять не зовсім дитячі роботи.
Певна річ. Так. Скажіть, будь ласка, звертається до вас з інших царин люди, щоб якось застосувати винахід у себе? Ну, от, наприклад, те, що я сказала, мобільний помічник з виживання в екстремальних умовах, його використовують. От у нас в місті є жіноча сотня, яка проводить заняття з виживання в екстремальних умовах. І в тому числі одне з напрямків, оце вони якраз поширюють оцей мобільний додаток, створений нашою дев'ятикласницею. Прекрасно. А як реагують учні? Приємно їм? Я хочу сказати, що діти, можливо, не зовсім орієнтуються от в тому рівні високих досягнень, яке вони зробили. Тобто вони до цього ставляться, і, можливо, це й добре, як до якоїсь такої певної гри, певної такої якоїсь в своїй, в своєму житті сторінки. Тобто немає отої зірковості, немає такої якоїсь занощувості, що ось я щось зробив таке особливе. Тобто для них це є їхнє дитяче життя. Ви ж співпрацюєте дуже тісно з учнями, знаєте їх. Взагалі, чим різниця мислення дитини-винахідника від інших дітей? Ну, перше, що мені спадає на думку, це, по-перше, з такими дітьми цікаво і складно працювати, бо це, так сказати, неслухняні діти. Це ті діти, які не звикли жити за шаблоном. Це ті, яким подобається робити щось своє. Причому це своє може бути багатоваріантне. Тобто я і так хочу, і так хочу. Тобто це ось такого типу діти. По-перше, по-друге, що для них характерно, це ось ця цікавість, допитливість, їм цікаво все навколо. І от те, що я казала, називала роботи, штучна екосистема, дослідження прозорості води. І цей же учень створив оці детонаційні пристрої. Тобто це досить різноманітні такі можуть бути напрямки. Ну і також, що характерно для дітей, які ось мають таку здатність до такої винахідницької діяльності, це небайдужість до проблем світу. Тобто це обов'язково повинно бути. Воно, всі їх пристрої, їх винаходи і так далі, вони направлені на вирішення якоїсь суспільно-громадської проблеми. Дуже дякую вам. Пані Наталю, що б ви порадили нашим криворізьким батькам, щоб вони не прогавили у дитини таку властивість до винаходів, до науки? Ну, звісно, от в даному випадку я згадую про те, що я сказала про неслухняних дітей. І дуже хотілося б сьогодні згадати цитату від винахідника, дослідника Ейнштейна, який сказав, що всі кажуть, що це неможливо, але знаходиться той неслух, який не чув про це. От саме він і робить відкриття. Тому, якщо ваші діти хочуть іти десь якось не по шаблону, не так, як ви їм пропонуєте, а відкривати щось своє власне, не заперечувати це, підтримувати, бо це, можливо, і є отой Ейнштейн 21-го століття. Майбутній винахідник, так? Пані Наталю, скажіть, будь ласка, стосовно рейтингу ваших учнів серед інших учнів міста, області, може, навіть України? Дійсно, є чим похвалитися, бо є наші учні, особливо останні роки, дуже активно стали брати участь не тільки у обласних всеукраїнських змаганнях, а у міжнародних, і показувати там високі результати. Ну і як інколи буває, не було б так у кожної медалі дві сторони, і одна з них, от і під час ковіду, і під час військового стану, наші діти стали активніше спілкуватися з міжнародними організаціями. Тобто з'явилася можливість презентувати себе або онлайн, або навіть коли вони виїжджали за кордоном, то там себе презентувати. Дуже багато у нас якраз от є участі в міжнародних виставках. Це, наприклад, такі міжнародний ярмарок науки, енергетики, інженерії та музики. Хамуха Вероніка зайняла бронзову медаль. Також науково-технічний конкурс «Екотехно Україна». Срібна медаль міжнародної виставки інновацій «Інновейт» в Польщі. У нас є три призера Національної олімпіади геніїв. Є відзнака журі молодіжного кубку світу з наукових та технічних дисциплін у Гонконзі. І це тільки деяка частина тих перемог, які буквально за останні роки з'явилися у дітей. Звісно, що це є і для них достатньо таким гарним поштовхом не зупинятися, бо вони побачили, що вони мають міжнародне визнання, бо з ними спілкувалися там фахівці от дійсно міжнародного рівня. До речі, хочу сказати, що додатковий ще їхній такий досвід з'явився. Вони там спілкувалися англійською мовою, тобто вони захищали свої дослідження англійською мовою. Ну і це, звісно, для нашого ліцею є престижним.
Тому що, коли про нас таке чують, то розуміють, що ми плекаємо таких обдарованих дітей. Ми хочемо, щоб вони розвивалися, і дуже радо будемо запросити вчитися до нас. Ми створимо всі умови, які тільки зможемо, щоб відкрити таланти або підтримати вже ті ваші починання, які є. Ну і також, звісно, що коли ми працюємо з такими дітьми, то ну, такий приклад може бути заразний, по-хорошому заразний. Тобто, коли ми бачимо, що хтось досягнув таких успіхів, працюючи от з тим вчителем, яким ти, звичайно, спілкуєшся. До речі, а чи цікаво взагалі працювати педагогам з такими дітьми? Цікаво. Цікаво, бо ці діти, вони дуже безпосередні, вони дуже відкриті, вони щирі. Вони можуть з тобою навіть сперечатися, до чого якось так трошки ми ніяково ставимося, але це гарний приклад, і я сподіваюся, що таких дітей буде більше. Це, як правило, вчителі-предметники, так? Ну, так, да, у нас, в принципі, да, інших вчителів у нас немає, вчителі-предметники, які займаються. Ну, я маю на увазі, якщо, наприклад, винахід стосується біології, то це вчитель біології. Так, так. Так. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, над чим зараз працюють ваші учні, що на часі? Які проєкти на виході, так би мовити? Ну, ось буквально сьогодні ми здали документи, всі матеріали на обласний конкурс МАН. Тобто у нас зараз ми активно готуємося до обласного змагання. І там будемо презентувати ось ті свої роботи, деякі з яких я вже назвала. Окрім того, у нас 5 учнів будуть брати участь в національній етапі Олімпіади геніїв. А от що в нас там планується, тобто які задуми стосовно нових якихось винахів дітей і так далі, то це покаже час. Бо поки що це треба ще виносити, це треба його обробити, продумати. Тоді тільки з'явиться вже результат. Чекаємо, так? Чекаємо. Дуже дякую вам за ефір. На цьому наш ефір добіг кінця. Про Криворізький фронт дітей-винахідників говорили з гостею нашої студії, заступником директора з навчально-виховної роботи Наталією Мостепан. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте в наші Збройні Сили. Все буде Україна!